Барак Обама вважає успішною роботу своєї адміністрації у боротьбі з міжнародним тероризмом. Сполучені Штати змінили стратегію дій у гарячих точках і покладаються на залучення партнерів місцевого рівня на близькому сході і в Азії. Замість того, щоб покласти увесь тягар на американські війська, замість намагання вторгнутися скрізь, де з'явились терористи. Ми сформували мережу партнерів. За словами Обами, від Аль-Каїди лишилась лише тінь після знешкодження їхнього колишнього лідера Осами Бін Ладена. Військова сила ісламської держави також ослабла після того, як Сполучені Штати разом з союзниками зруйнували їхні фінансові ресурси і завадили залучати молодь до їхніх лав. Ми зруйнували джерело фінансового забезпечення і ділу, знищивши резерви нафти та готівки на сотні мільйонів доларів. Найголовніше, що ми знищуємо фундамент і ділу, ми позбавляємо їх території, і цього ми досягли, витративши за два роки лише 10 мільярдів доларів. Таку суму ми витрачали за один місяць під час піку війни в Іраку. Барак Обама зауважив, що цього всього вдалося досягти без використання тортур чи пов'язування мусульман з тероризмом. На його думку, найкращий спосіб побороти тероризм це розвивати території, де він зароджується. Так ми запобігаємо конфліктам з самого початку. Так ми гарантуємо тривалий мир після нашої боротьби. Це те, як не дозволити людям стати жертвами екстремізму, тому що їхні діти йдуть до школи і вони самі за себе можуть думати, і родини можуть себе прогодувати, і вони не впадають у відчай. Президент Ша розкритикував Конгрес за перепони під час втілення його передвиборчої обіцянки закрити тюрму в Гуантанамо. Кількість ув'язнених в цій в'язниці за останні вісім років зменшилась. Утім, ця тюрма лишається плямою на честі США, каже Обама. Ми можемо боротися з міжнародним тероризмом і залишатися вірними собі. Насправді, наш успіх у боротьбі з терористами в рамках нашої системи правосуддя ще раз підтверджує, чому вже давно треба було б закрити в'язницю квантаномота. Президент ша подякував американським військам за їхню відданість захисту свободи і американської конституції. І, можливо, як нагадування наступному господареві Білого Дому, Барак Обама сказав, що Сполучені Штати лишаються суспільством, де люди можуть критикувати президента без страху бути за це покараним. Ірина Матвійчук голос Америки.